Расскажи, как давно ты занимаешься теннисом? Настільним теннисом я займаюся десь приблизно 5 років. В нас в селі організований спортивний клуб, називається «Імпульс», і там нас тренер тренує. Ти живеш в этом селі Семеновка или в другому? Ні, в сусідньому селі. Ти участвуєш в який раз в этом турнірі? Ой, я вже не знаю, я збилася з рахунку. Я неодноразово брала участь в турнірах. Сегодняшние результаты, как ты считаешь, как у тебя сегодняшние результаты твои? Мне еще треба зіграти 5 игр, але настрій у мене піднесений і я позитивно налаштована. Свої впечатлення об этом турнірі? Грати з Світланою мені було складно. Це була дуже напружена гра. І так як я сказала, мені треба зіграти ще 5 ігор. Але я думаю, я справлюся, я позитивно налаштована і у мене зараз чудовий настрій.